Полтаві стало на 2 ялинки більше. Їх відкрили у Київському районі. Одна знаходиться в мікрорайоні Половки, інша – на площі перед обласним центром естетичного виховання учнівської молоді. Біля центру виховання ялинку відкривали казкові герої. Вони розважали малечу та грали в ігри. Ялинка минулорічна, але прикраси та ілюмінацію оновили. Крім концертної програми, малечі подарували солодощі. Феєрія, вона сьогодні розпочинається. Ми вчора святкували День Святого Миколая для 100 дітей пільгових категорій. 26 грудня у нас буде в Оцевумі новорічний захід, 550 дітей будуть запрошені, діти пільгових категорій. І 27-го в ТРЦ Київ також 200 діток пільгових категорій будуть брати участь у нашому новорічному ранку.